Інформаційний ефір першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Тетяна Ганзій. Вітаю вас. Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. Придністровці, ви найкращі. Наша команда на Кубку Європи з драгонботів в Італії. Народна дипломація від Віорікі. Нагороди учасникам від президента. Водогін для села Роги. Пуск вже скоро. Стоянка первісної людини. Новий тур у Вихватинці. Придністров'я на Кубку Європи з драгонботів. Турнір проходить в італійській Равенні. Туди приїхали 82 команди. Напередодні наша команда «Драгон Дністер Тирасполь» увійшла до топ-20 у запливі на 2 кілометри. Як це було – далі. Придністров'я is the best! Навіть суперники з Кіпру у захваті від команди з драгонботів із Придністров'я на Кубку Європи. Наші веслярі в порядку як на воді, так і на суші. Ось подивіться у придністровської команди. У британців там пакети валяються, все, що завгодно. Їжа якась незрозуміла. У нас все по-спортивному. Рюкзачок до рюкзачка. Все готово, чітко, гарно. У нас навіть усі весла позначені. В італійську Равену з'їхалися фанати веслування із 20 країн Старого світу. За Кубок Європи б'ються 82 команди. Від Придністров'я – «Драгон Дністер Тирасполь». Регата стартувала із запливу на 2 кілометри. У команді 10 веслярів – кермовий та барабанщик. Номер один на футболці – це означає барабанщик. Але не думайте, що це так просто. Щойно мені пояснили, успіх команди залежить від роботи барабанщика. Дуже сильно. Техніка, тактика, удари, слідкувати за конкурентами. Уф, все буде добре. У човні як і майстри спорту з веслування, так і аматори. Це мікс унікальних спортсменів та любителів спорту, любителів здорового способу життя. Так, у нас у команді Тетяна Деревенко, майстриня спорту СРСР з веслування, заслужений тренер Придністров'я. У нас чемпіон світу з драгонботів Андрій Пантелишин. У нас Тетяна Постанюк, заслужена тренерка та такі любителі, як ми, телевізійники. Нас п'ятеро людей. Під ритмічний стукіт у барабани придністровська команда бадьоро пройшла 2 кілометри і увійшла до європейського топ-20 із 82 учасників. Але це лише початок. Попереду ще два старти на 200 та 500 метрів. Нагороди народним дипломатам. Президент вручив Віоріці медалі за заслуги у культурі та мистецтві імені Рубінштейна. Ансамбль нещодавно повернувся із міжнародного фестивалю. Виступали та давали майстер-класи у Швейцарії, Іспанії та Франції. Ви робите красу, ви лікуєте душі, відволікаєте людей від всієї цієї чорноти, яка навкруги нависла над нами. Ви ковток чистого повітря в емоційному плані. Це лікує. Тому ви десь і лікарі душ в тому числі. Так президент Вадим Красносельський висловлюється про артистів, відомого не тільки у Придністров'ї, колективу «Віоріка». Нещодавно вони повернулися за кордону, брали участь у міжнародному фольклорному фестивалі. Швейцарія, Іспанія та Франція тут підкорювали публіку, представляли нашу республіку і ділилися талантом. Вперше такий тур «Віоріка» здійснила у 2016 році. Дуже багато колективів, і всі колективи на хорошому рівні. Дуже багато колективів було, і всі колективи на високому рівні. Протягом всіх фестивалів колективи зустрічаються один з одним. Це дуже важливо і цікаво. Не кожен колектив може потрапити на такі заходи. Гарні слова на адресу наших артистів звучали. Професійний рівень, наш темпераметр, все їм сподобалося. Навіть представники з Перу підійшли і запитали, як ми можемо побачити вас у нас. Участь в міжнародних фестивалях – це багатий творчий досвід і можливість заявити про Придністров'я, кажуть учасники ансамблю. Завжди було приємно, коли інші країни при спілкуванні чимало знають про Придністров'я. Хтось проїздом був, хтось відвідував. Це дуже приємно. Придністровські танцюристи подякували главі держави за підтримку. За дорученням президента збільшився штат ансамблю. Віоріці оновили музичні інструменти, а також мають встановити додаткові кондиціонери у Палаці Республіки. Глава держави вручив артистам державні нагороди.
Вода для села Роги. Багаторічну проблему вирішили. Збудували новий водогін. Його провели із міста Дубосари до села Роги. Село Роги. Фахівці Дубосарського водоканалу готують до запуску нове насосне обладнання. Воно качатиме воду з артезіанської свердловини у Дубосарах та подаватиме її мешканцям села. Селянам не віриться. У їхні будинки нарешті прийде вода. Коли сказали, що дадуть від Дубосар, думали, чекатимемо ще рік. А тут навіть не встигли озирнутися. Сказали, воду днями підключатимуть. Навіть думала, що це жарт. У селі Роги проблема з водою давня. Все через рельєф місцевості. Водозабірну свердловину тут пробурили ще у 1993-му. Але вона не змогла забезпечити водою усе село. Пізніше пробурили ще одну. Це також проблеми не вирішило. Рівень води стрімко падав. Потім збудували водний резервуар на 200 кубів. Але в останні роки якість води стала гіршою. Є вежа, але вода погано пахне. Неможливо було не те, що готувати, а й прати. Було прийнято рішення, воно складне і не відразу далося. Але, мені здається, єдиновірним – це постачання води з міської мережі. Протягли 5,5 тисяч метрів трубопроводу, змонтували насосне обладнання. Найближчим часом запустимо в експлуатацію. Прокладати водогін почали у серпні, і ось уже фініш. У селі Роги понад 400 абонентів. Вони споживають близько 250 кубометрів води на добу. Для міських водозабірних свердловин навантаження незначне. На водопостачанні міста це не позначиться. Води вистачить усім, впевнені фахівці. Кам'янський район. У школі-комплексі села Хрустова ремонтують харчоблок. Роботи на фініші почали у червні. Зняли стару штукатурку та підлогу. Залили нову бетону. Повністю замінили електромережі, каналізацію та опалення. Старим комунікаціям було вже за 50. Працювали в аварійному стані. У самому приміщенні було темно. Була проблема з електропроводкою. Ми купили сучасну плиту і в результаті підключення до електропроводки вийшла з ладу закуплена нами нова техніка. Опалювальну систему було встановлено дуже давно, то були ще старі труби. Взимку були низькі температури. Тепер все по-новому. Від підвісної стелі до металопластикових дверей. Колишні дерев'яні прогнили, а замість старої радянської плитки, яка наполовину впала, буде нова. Капремонт харчоблоку коштом капвкладень – близько мільйона рублів. На сьогодні роботи виконані в обсязі понад 95%. Залишилося завершити монтаж обладнання, мийки, умивальники. Монтаж світильників, розеток, вимикачів. При виборі матеріалів плитку брали у світлих тонах, аби у приміщенні було більше світла. У нових комфортних умовах харчоблок почне працювати вже у жовтні. За словами директорки школи-дитсадка, залишилося тільки замінити старі меблі в їдальні. Тираспіль – район Червоних казарм із податкової на контрольну закупівлю. Перевіряють тих, хто на спрощенці. Це зоомагазин. Заходимо, усе знімаємо на приховану камеру. Перед нами ще два покупці. Розплачуються, забирають товар. Чеків немає. Наразі закупівля від податкової. Вибираємо корм для кошеняти, оплачуємо покупку готівкою. Чеку знову немає. Співробітники податкової виходять, за кілька хвилин повертаються, показують документи. Звичайно, видаємо чеки. Правда, буває, що багато людей і просто не встигаєш. Але я у будь-якому випадку пробиваю чек. Просто зараз не встигла. Співробітники податкової оформляють повернення товару, фіксують порушення. Термопринтер є, чеків немає. Тепер буде штраф – 1840 рублів. Причина невидачі чека – в основному людський фактор індивідуального підприємця. Часто продавці, особливо якщо магазин з великим потоком людей, не встигають видавати чеки. Але ми завжди рекомендуємо їм не поспішати. Попросити покупця почекати, оскільки це у їхніх інтересах. Далі у магазини із дрібницями – посуд, кошики, будівельні рукавички, вибираємо рідке мило та дві губки. Продавець пробиває товар, вносить суму до онлайн-каси. Декілька секунд, решта, чек. Все по порядку.
Нічого страшного, все просто. Трохи довше займає часу. Тим не менш і людям спокійно, і нам спокійно. Хоча люди не завжди просять чеки, але вони вже звикли. І вже стоять спокійно, чекають. Спочатку казали, не потрібен мені чек, а зараз так і має бути. Ті, хто давно працює і на постійній основі, загалом видають чеки. Найчастіше зустрічаються порушення у нових індивідуальних підприємців. Найчастіше у початківців механізм постійно видачі чеків ще не виробився. Податкові продовжують контролювати закупівлі. Чек не видали, гроші повз касу, тобто до бюджету жодних податків. За нероздрукований чек – штраф. За повторне порушення доведеться платити вдвічі більше. Слободзейський район, село Коротне, молдавська школа. Тут навчаються 105 дітей. Всі предмети молдавською. Із підручниками з літератури проблема. Вони буквально розсипаються. Щороку їх клеїть, щоб видати школярам. Іноді із двох збирають один. Старі у нас підручники. Ось хрестоматія, бачите, четвертий клас, автор Габужа. А третій клас Мазуряк, теж старі. Ось третій, четвертий клас у нас проблема. А це вже молдавська школа у селі Чобручі. Тут така сама проблема. Багатьом підручникам понад 20 років, на вигляд – видання минулих сторіч. Та й то часом не вистачає. Тоді просять їх в інших школах. Підручники читання для 3-4 класів були видані ще 2011 року. Якщо не помиляюся, 500 екземплярів для всієї республіки. Тож отримували дуже мало таких підручників. За цей час вони вже стали непридатними. Вони мають неестетичний вигляд. Є листочки, які зникли природно. У районі є школи, де були молдавські класи. Ці класи або не відкриваються, або немає бажаючих. Тут можна вже самим на місці вирішувати та передавати ці підручники до молдавських шкіл, з інших шкіл, де закриваються молдавські класи. Не вистачає молдавській школі у Чобручах і нових підручників із суспільствознавства для 10-11 класів. Нинішні застаріли. Стоянка первісної людини – це новий тур агентства з туризму. Слідами неандертальців до села Вихватинці – це Рибницький район. Там одна з найдавніших стоянок кам'яного віку. Рипа Мафтея – це яр назвали на ім'я пастуха. На початку ХХ століття він натрапив на стоянку стародавньої людини. Археологи працювали тут із 1947-го. Експедицію очолив Михайло Герасимов – провідний антрополог того часу. Найкращі експонати із села Вихватинці потрапили до музею Санкт-Петербурга. Це кістки та елементи первісних знарядь. Цій стоянці вже понад 300 тисяч років. Донедавна вона вважалася найдавнішою стоянкою людини на нашій території. Тобто не лише Придністров'я, а й сусідньої Молдови України. Тобто таких стоянок на пальцях перерахувати можна. У Придністров'ї неандертальці з'явилися раніше, ніж, наприклад, у Німеччині чи Англії. Цей грот і є домівкою стародавньої людини. Утворився він у відкладеннях Сарматського моря. Тут первісні люди грілися біля багаття. У Вихватинцях є стоянки і пізнішого періоду. Тут один із найглибших каньйонів у республіці. Зручне місце для загону. Безліч стоянок останнього льодового періоду. І, звісно, це був Клондайк. У нас тоді був клімат субарктичний. Тут була тундра, паслися північні олені, шерстисті носороги, мамонти. Дуже зручне місце було для загону цих тварин, які падали з урвищ і ставали гарною підмогою на довгі зимові вечори первісній людині. Уявляєте, якщо мамонт упав, скільки можна його їсти? Оскільки клімат був арктичний, суворий, то природний холодильник у них був присутній. Але мисливці самі могли стати здобиччю. Вихватинцями кам'яного віку бродили доісторичні хижаки. Про це свідчать знайдені кістки. Насамперед, звичайні вовки – товариші серйозні. Ось печерні ведмеді. На той час ще були шаблезубі тигри, тобто хижаки, традиційні для того періоду часу. Знаходять наконечники, копії стріл. Ще не було тоді. Стріли з'явилися пізніше. Пізніше стоянки первісної людини виявили в яру Вермітка. Але його назва – це зовсім інша історія про місцевих Ромео та Джульєту. У селі є легенда про Віру та Дмитра, які кохали один одного, але були з різних станів, і їм ніби родичі не дали бути разом. Ось вони за місцевою легендою ніби скинулися зі скелі.
У Вихватинцях є наш Гранд Каньйон, дуже мальовнича ущелина, біля підніжжя – джерело з чарівною водою. Вона з'єднує серця, кажуть місцеві. А ще Вихватинці – батьківщина Антона Рубінштейна. У селі є музей відомого композитора. День народження зубної феї. Свято для дітей пройде у Катерининському парку. Вже цієї неділі о 5-й вечора. Будуть майстер-класи, ігри, конкурси, танці. Без подарунків ніхто не піде. Аніматори навчать робити стаканчики для зубних щиток. А ще можна буде зробити магніт і вироби з гіпсу. Організатор свята – Республіканська стоматологічна поліклініка. За підтримки партії «Оновлення». Лучше профілактику провести, чим лічити. Краще профілактику провести, ніж лікувати. Тому рекомендуємо діткам з появою першого зуба вже звертатися до нас. Для того, щоб дитина ознайомилася з дитячим стоматологом. А не приходити тоді, коли вночі не спала і йде зі страхом. Фестиваль проводять удруге. На святі навчать не боятися стоматологів, а ще розписуватимуть пряники, гратимуть у дартс та проходитимуть квести. Отже, 10 вересня, Катерининський парк о 17:00. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам наступного тижня. Зустріч у понеділок у 17:30 на Першому Придністровському.